У Києві палала гімназія східних мов. Пожежа була дуже серйозна. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, полум'я охопило практично увесь дах. Вогонь перекинувся на один з поверхів. Пожежу гасили кілька годин. Було залучено 60 рятувальників та 16 одиниць техніки. Вогонь таки загасили, ніхто не постраждав. А от приміщення навчального корпусу серйозно пошкоджене. На Донеччині у кафе стріляли. Двоє людей загинули, ще двоє поранені. За інформацією поліції, сталося це вночі в селищі Гранітне. Між відвідувачами виник конфлікт, потім він переріс у стрілянину. Один з чоловіків загинув на місці, ще один помер у лікарні. У медзакладі знаходяться двоє поранених. Поліцейські затримали двох стрілків і вилучили у них зброю. На Прикарпатті нейтралізували кримінальне угрупування, яке тероризувало і тримало в страху цілий регіон. Злочинці залякували людей і вибивали з них гроші. Дійшли до того, що захопили державний об'єкт і перетворили його на власний штаб. До угрупування входили понад 20 людей. Деякі з них скоювали особливо тяжкі злочини, повідомляє Служба безпеки України. Під час обшуків силовики знайшли страшний арсенал – реактивні протитанкові гранатомети, стрілову зброю з прицілами і глушниками, гранати. Двом лідерам банди оголосили про підозру. У Нікополі з'ясовують, хто і навіщо влаштував вибух у під'їзді житлового будинку. В результаті пошкоджені вхідні двері, вікно та стіни під'їзду, інформують правоохоронці. Пощастило, що в момент вибуху у під'їзді нікого не було, і стався він рано вранці. Поліція встановила, що спрацював саморобний пристрій. У Дніпрі парочка крадіїв заходила до лікарень і крала мобільні телефони. 29-річний чоловік та 30-річна жінка з Київщини непомітно витягали мобілки з кишень своїх жертв. Чому робили це саме в медзакладах? Мабуть, тому що там люди трохи розгублені через власні проблеми і їх легше обчистити. Пару затримали в одному з поштових відділень, коли вони збиралися відправити вкрадені телефони до іншого міста. Тепер самі можуть відправитися за грати на термін до 5 років, повідомляє поліція. У Львові здійснено атаку на художній центр. Як повідомляє директор закладу Ляна Мицько, до них увірвалася група молодиків. Приблизно 15 чоловік. Деякі були в масках, інших ідентифікували. Вони псували майно галереї, пошкодили телефон одного з відвідувачів. Радикали заявили, що їм не подобаються деякі роботи центру, зокрема художників-анархістів. Бешкетники покинули заклад лише коли співробітники викликали поліцію.